Привіт, мої хороші! На сьогоднішньому уроці читання хочу познайомити вас з таким літературним жанром, який називається легенда. Отож, легенда – це такий твір-переказ про події, факти чи людей, оповитий казковістю, фантастикою. Від себе хочу додати, що зазвичай легенди пояснюють виникнення чогось. І я б дуже хотіла, щоб ви вміли вирізняти легенди поміж інших літературних жанрів. А також хочу зачитати декілька цікавих легенд. Тому слухаймо уважно. Назва першої легенди – Барвінок. Ще за тих часів, коли в Карпатах люди поклонялись язичницьким богам, теплої купальської ночі молодь бавилась біля яскравої ватри. А потім дівчата, співаючи, опускали в швидкі води черемоша барвисті вінки. Нехай пливуть до милого, хай причарують його серце навіки, хай зв'яжуть серця вірним коханням на все життя. Однієї такої ночі дівчата плели вінки, слухаючи пісню хвиль черемоша, ловлячи голоси статних легенів, котрі гуляли на березі річки. Ось і вінки сплетені. Лунко сміючись, веселою ватагою побігли юні чарівниці до черемоша, аби кинути вінки на воду. Лише Лади, наймолодшої і найвродливішої, не було серед них. Вона так захопилася збиранням квітів, що забрела далеко в ліс, та й заблукала. Злякалася Лада, опинившись сама-самісінька в нічному лісі. Почала гукати своїх подруг. Та дарма. А ніч ця чудова, купальська ніч творила в лісі справжні дива. Чулися голоси якихось незнаних птахів. На галявині завели свій танок лісові дівчата-мавки. Під темними кущами розквітали небачені квіти. Вони розкривали свої ніжні пелюстки і сяїли сріблясто, манили до себе, ніби обіцяючи розкрити якусь незвидану таємницю. Нахилилася Лада, зірвала квітку, вплела до свого барвистого вінка, і сталося диво. Засвітився вінок голубуватим світлом. Замість різнобарвних лісових квітів постали у вінку темно-зелені гладенькі листочки, а з-поміж них виглянули ніжно-блакитні п'ятипелюсткові квіти. І почула дівчина тихий голос, народжений нічним вітерцем. «Пам'ятай, Ладо, що 5 пелюсток цієї квітки – то 5 засад щасливого подружнього життя. Запам'ятай їх і збережи в серці своєму на все життя. Перша пелюстка – то краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода, п'ята – вірність. Будь щаслива і…» Замовк голос. Приліг вітерець між трав лісових, стало навкруги тихо-тихо. І тоді якась невідома сила повела дівчину через ліс. Почало благословлятися на світ. Лада опинилася на крутому березі черемоша. Нікого там уже не було. Молодь давно додивлялась останні сни купальської ночі по своїх оселях. Стояла Лада над черемошем і все вагалася. Чи кидати їй цей дивний вінок у кришталеві води, чи зберегти його для себе? Не помітила, як підійшов до неї легінь красний, торкнувся легенько рукою її плеча і мовив: «Ти забарилася, Лада, зі своїм вінком. Черемош його не прийме. Може, мені подаруєш той вінок?» Не промовила дівчина ні слова. Мовчки простягнула красному легеню цей вінок. А потім гойдалися дерева, сп'яніло плив зелений ліс і радісно шепотіли хвилі черемоша. Вінок упав на траву, розсипався, розрісся веселими зеленими стежками попід кущами,
глянув на світ блакитними очима квіточок. Довге і щасливе життя прожила з того часу Лада зі своїм судженим. А молодь відтоді плете вінки із барвінку, аби не переводились на нашій землі щасливе і вірне кохання. Ось така легенда з позитивним закінченням. Наступна легенда, яку я прочитаю, це буде легенда про ялинку. Колись наша земля була пустельна і непривітна. Нашуміли на ній ліси, не співали птахи, не плавали в річках риби, не цвіли барвисті квіти. Володарював у світі страшний Маракара, дух мороку і смерті. Під його рукою в непроглядній безодні жили тіні, жалюгідні і безмовні. Вони прислуговували Маракарі, а в небесному дивоколі у краю сонця ярила було весело, вільно, легко і безжурно. Там лунали пісні, жили безтурботні істоти, птахи й діти, летючі квіти, наділені мовою риби. За старшого в тім краю був сонячний син Яровид. Якось він оглядав безмежні простори своїх володінь і побачив жахливе царство Маракари. Сумував дуже і звернувся до батька Ярила так. «Ясновидний батько, чи не годилося поділитись навіть з темною прірвою Маракари нашою радістю? Негарно радіти самому, якщо хтось на світі страждає та потерпає. Подаруємо мешканцям темного царства життя і веселощі». «Сину мій», – зітхнув Ярило, – «вже віки минули відтоді, як я посилаю в ущелину Маракари промені життя, але там мертво, жодного руху. Не приймає володар морку зернят любові. Тоді я сам піду туди», – сказав собі Яровид. «Запропоную Маракарі, хай засіється його світ квітами та деревами, живими серцями і піснями. Хай тіні, що никають там, стануть людьми». «Що ж», – згодився Ярило, – «твоя воля. Священна твоя воля, бо вона жадає добра. Іди, мій сину, куди кличе твоє серце». Кинувся Ярвид до моторошної безодні, а супроводжували сонячного принца друзі. Квіти, метелики, птахи, риби й діти. Та на краю темної ущелини перед ним постав сам Маракара. Насупився, дивлячись на пришельця із світлого краю. «З чим завітав до мене?» – різно запитав він. «Хочу подарувати твоєму краєві скарби серця!» – лагідно усміхнувся Яровид. «Волію засіяти землю квітами, деревами, травами. Нехай у водах попливуть риби, у повітрі полетять птахи й метелики». «А ти станеш повелителем?» – запитав Маракара. «О, ні! Це мій дарунок тобі!» «Гаразд!» – раптом згодився володар Мороку. «Війди до мого царства, живи тут. І твої супутники хай живуть. Тільки залишайся з ними доти, доки розквітне тут бодай одна квітка». «Залишаюся!» – згодився Яровид. «Та перед тим, як зайти, – не вгавав Маракара, – залиш на брамі мого світу свої відзнаки і скарби. Стань звичайною людиною. Тільки за цієї умови зможеш жити в моєму царстві». «Хай буде так», – весело погодився принц. «Тоді входьте». Кинулися до безодні птахи, діти, риби та квіти, метелики, бджоли, трави та дерева. Увійшов у темний край і Яровид. Залишивши в заклад Маракарі сонячне намисто, грізні вогняні блискавиці, самоцвітні небесні камені, що вселяли здатність передбачити, бути могутнім, пересуватись у просторі й часі. Став принц звичайною людиною. Ожила земна безодня, розквітли пустелі, покрилися травами й гаями, полетіли в небі птахи, засміялися діти в перших селищах, наповнилися озера, моря, ріки та океани барвистими рибами.
зловтішно засміявся Маракара і звелів слухняним тіням схопити Яровита і замкнути до високої вежі, оточеної звідусюд непрохідними болотами та ущелинами. Зсередини в'язниці вартували люті дракони, а ззовні – пустельна безодня, через яку шляху не було. І став Маракара володарем над яровитовими друзями – птахами, рибами, метеликами, квітами та людьми. І почав їх нечувано мучити, катувати, п'ючи їхні соки та кров. Побачив батько Ярило усе те і засмутився вельми. Звернулися до нього квіти й дерева, благаючи: «Вогняний наш батько, допоможи своєму синові Яровиту, звільни його, і тоді ми зможемо втекти від зрадливого Маракари». «Не можу», – відповів на те Ярило, – «ви своєю волею війшли туди. Самі ж ви повинні звільнити Яровита. Якщо я увійду у безодню, морок настане у світлих світах, погасне життя в небесному дивоколі». Зібралися квіти і дерева на велику раду, як звільнити Яровита. «Я спробую», – сказала Ялина. «Вкорінюся на скелі під темницею і дотягнуся до його вікна». Попросили квіти й дерева вітру, щоб дихнув над прірвою і переніс, бодай, декілька ялинових зернят до підніжжя похмурої вежі. Послухався вітер. Одне зернятко склювали чорні круки, друге висохло від спеки, третє впало до безодні, четверте загубилося між каміннями, п'яте не проросло, шосте змили бурхливі води, і лише сьоме вкорінилося в щілині і пустило паросток. Тривожно чекали квіти й дерева і хвилювалися, чи не помітять люті вартові дракони зеленої ялинки. За одну однісіньку ніч виросла молода міцненька ялинка і простягнула лопаті руки квіти до принця, прошепотіла на світанні: «Втікай! Протиснувся Яровит крізь віконце, ледве тримаючись виснаженими руками за каміння. Та гілки ялини тримали принца над прірвою, і він, неушкоджений, приземлився до підніжжя вежі. А вже ліани сплели для нього міст над ущелини. А вже птахи чекають його, щоб нести до батька у вільне дивоколо. А вже простягає ласкаві промені Ярилу, володар життя і радості, щоб обійняти коханого сина. І сказав Ярило: «Славна ти будеш між рослин, добра і мудра ялино, дарую тобі нескінченну юність, хай твоя невмируща зелена корона нагадує всім про твій подвиг». Ось така цікава ще одна легенда. Що ж, я думаю, що легенди ви впізнаватимете поміж іншими жанрами. Проте на домашні завдання я б хотіла, щоб ви спробували скласти власну легенду про виникнення чого-небудь, що ви собі придумаєте, сфантазуєте. Добре? І обов'язково надішліть їх мені. Мені буде надзвичайно цікаво прочитати вашу творчість. Дякую вам за урок. До побачення!